Отже ж, я хочу розповісти історію зі Святим Йосифом і нашим містом. На самому початку, коли розпочалися бойові дії, я добре розумів, що ніхто так нам не допоможе зі святих, таких опікунів, особливих опікунів, як Святий Йосиф. Адже ж він опікувався малим Ісусом, Пречистою Дівою Марією, особливо, коли були довгі роки в Єгипті. І я теж на самому початку наше місто Херсон віддав в руки Святого Йосифа. Щонеділі і щодня на Потрійній Ектені ми постійно молилися і просили Святого Йосифа, щоб він захищав наше місто, а зокрема, щоб захищав наш монастир. І 16 липня цього року 100 метрів від монастирського муру прилетіла реактивна ракета, був дуже сильний вибух, 2 година ночі, все піднялося, земля піднялася вверх, і всі осколки разом із землею почали падати на церкву, на монастир. Ми з братом Піо пробудилися від страшного вибуху і думали, що ракета влучила у монастир. Ми побігли, оглянули храм, оглянули монастир серед ночі, але побачили, що все в порядку, все добре, заспокоїлися. Тоді далі пішли відпочивати. На наступний день ми пішли поглянути вирву від ракети. І не тільки, що ми побачили величезну вирву, ми побачили дуже багато різних осколків біля самої вирви, але також і довкола монастиря, довкола храму, і дерев'яного храму. І що для мене було чудом, власне, те, що дах монастиря був цілий, всі вікна були цілі, стіни були непошкоджені, осколків довкола багато. Я тоді зразу сказав, це є плащ Святого Йосифа. Святий Йосиф урятував наш монастир. Також, коли наближалося свято Володимира Великого, це 10 днів після того, як прилетіла ракета, я сказав нашим парафіянам, що в мене є одна особа, якій хочу в особливий спосіб подякувати і принести їй цінний подарунок, цінний дар. Всі почали в церкві дивитися, хто ж це буде, кого я назву і що я подарую. І тоді я приніс із Захристії ось оцей наш кошечок із осколками від ракети, які ми позбирали на нашому монастирському подвір'ї. Тобто це прилетіло, це осколки ракети, яка прилетіла біля монастиря, і це валялося у вас на подвір'ї. Це все ми позбирали у нас на подвір'ї. І тоді я цей кошечок взяв і кажу, я хочу дякувати Святому Йосифові за те, що врятував наш монастир. І цей дивний дарунок я дарую у стіп Святого Йосифа. І отак я його і поклав біля фігури Святого Йосифа. І тоді в церкві запанувала тишина, люди почали плакати, ну і одночасно дякувати Святому Йосифові за те, що він порятував наш монастир.